Друзі, доброго дня. Це програма «Скажені пси» в ефірі Радіо НВ. Сьогодні ми говоримо про найочікуваніші українські серіали. Один з таких серіалів має назву «Секс Інста ЗНО». Його автор Антоніо Лукіч, режисер та заслужений діяч мистецтв. Ви знаєте його по фільму «Мої думки тихі». Зараз він з нами на зв'язку. Антоніо, доброго дня. Дякую, що ти приєднався до нас. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Доброго дня, Олексій. Да, навзаєм. Дуже приємно, що запросили мене прокоментувати серіал. Якщо я не помиляюся, ти зараз знаходишся на знімальному майданчику. Чи це так? Так, ти можеш по фону чути нервові крики другого режисера в раці. А, зрозуміло, зрозуміло. Тож розповіси нам, про що «Секс Інста ЗНО». Можна зрозуміти з назви, що це, мабуть, щось таке про школу, про підлітків, але ти знаєш краще. Ну так, це про сучасних школярів в Україні. Ось так. Ну, ЗНО, розумієш? Зрозуміло. Так, в тебе я прочитав в інтернеті, що там щось є, 4 головних герої, щось таке з ними трапляється. Чи ти можеш розказати, що це за герої? Дівчата, хлопці, хто це? Їх трішки більше, ну, але головна героїня у нас дівчина. Так, жіночі характери, вони якось виходять в мене потужніше, ніж чоловічі. Я не знаю, чому. Ось, ну і просто у них там пригоди шкільні різні. Насправді, ми тримаємо трішки в таємниці деталі сюжету. Ось, але насправді назва дає дуже багато натяків про те, що буде в серіалі відбуватись. Ну, перше слово «секс», ти знаєш, це як на обкладинці журналу «Космополітен». Там завжди має бути слово «секс» на обкладинці. Тож ви використовуєте... Тобто буде підлітковий секс, якщо ми правильно розуміємо всі тут з слухачами. Да, алло-ло. Алло-ло, ти мене чуєш? Да. Я, да, коментував про секс до вас. А, це все, що ти хочеш сказати на цю тему. Зрозуміло. Ні, окей. Ні, не все. Я хотів сказати, що у нас секс, він не є, ну, предметом сексу. Тобто ми не показуємо секс заради там збудження глядачів. Тобто наш секс, він, ну, має на меті трохи інше. Тобто хтось займається там сексом, і ми через це розкриваємо там стосунки з батьками. Тобто хтось займається сексом, і це про від'їзд чи ще про щось таке. Ось, тобто ми не показуємо там голі тіла, нічого такого. Тобто у нас такий підхід до цього більш кіношний. Я зрозумів, більше цнотливий, зрозуміло, тому що це ж стаття. Я чомусь десь на початку програми назвав «Секс Інста ЗНО», назвав веб-серіалом, але ж він не веб-серіал, ви знімаєте його для діджитал-платформи 1+1. Як це можна буде побачити? Ну, це такий свого роду експеримент. Я не дуже багато знаю наших серіалів, які створювалися б спеціально для діджитал-платформи. Ну, його можна буде побачити, я так думаю, по підписці. Ось, і заплативши там якусь суму, так, люди отримують змогу подивитися весь сезон серіалу. Тобто, так, як роблять Netflix та інші VOD-платформи. Так, я знаю, що знову буде Ірма Вітовська. Ірма Вітовська вже отримала приз за головну жіночу роль в «Моїх думках тихих». Що вона буде робити в тебе в серіалі? Вона буде грати роль... Я не впевнений, чи я можу це коментувати наразі. В неї буде дуже малесенька, але дуже важлива епізодична роль, яка допоможе головній героїні прийти до того, хто вона є насправді. В принципі, те саме, що вона робить і в «Думках тихих», тільки там не так багато тексту, і вона не плаче на дорозі. Так, я зрозумів. Тобто вона не плаче на дорозі, все вкрито таємницею. Скільки буде епізодів? Це ти можеш сказати? Ну, скільки у вас ще знімальних днів? Скільки на знімальних днів? Ну, близько, більше, ніж 20 і менше, ніж 40. Так, окей, це добре. Давай поговоримо про те, що для тебе змінив успіх «Моїх думок». «Мої думки тихі», цей фільм отримав приз за найкращий фільм Української кіноакадемії. Які нові, ти знаєш, нові двері він відкрив для тебе?
Ну, власне, я не знаю, після цих нагород стало, наприклад, ще простіше спілкуватись там з акторами, наприклад, вони охочіше йдуть на проєкти і на мої проєкти. Так, і ну, власне, з такої кількості ці нагороди вони зіграли зі мною злий жарт, тому що я працюю в молодому колективі і працюю зі школярами, так, і навіть зі студентами. Вони почали називати мене на ви зараз, і я через це трішки страждаю. Але у відповідь теж називаю їх на ви, тобто ми зрівнюємося у відповідному плані. Антоніо, а скажіть тоді, будь ласочка, що ви відчуваєте після того, як отримали звання заслуженого діяча мистецтв? Чи це дає вам якісь привілеї, чи, можливо, ви їздите у транспорті безкоштовно? Щось таке ми хочемо знати, тому що в нас таких звань ще немає. Ну, згідно законодавства України, я так трішки читав, що це підвищення до пенсії, що дуже приємно. Ось, це тому що вона вже поблизу в тебе, я так розумію. Ну, ще до нагороди мій психологічний вік був 55 років. Зараз він трішки більше, близько 65. Якось так. Ну, власне, це, не знаю, це приємно, але є ще куди рости, так? Тобто є і заслужений артист, і народний, тобто, ну, я буду старатися, звісно. А це тільки перша сходинка. Спочатку ти заслужений діяч мистецтв, потім ти можеш стати заслуженим артистом. Так тільки це надбавка до пенсії і все. Тобто нічого іншого, корочка, чи можеш ти її показувати, щоб проходити в клуби без черги? Ну, дивлячись, в які клуби, розумієте? Тобто є клуби, яким начхати на це, а є такі, може, куди можна показати. Я зрозумів. Давай тоді повернемося до серіалу «Секс Інста» з НО. Це історія про підлітків, це історія про школярів, це вже сказав. Що... Сучасних школярів в Україні, так. Сучасних школярів в Україні. Що тебе не покупав? Я навіть сказав у Вінниці. У Вінниці? Чому у Вінниці? Ну, ми адаптували історію під Вінницю. І, ну, Вінниця – місто, яке, я не знаю, уособлює собою центральну Україну. І нам хотілося досягти природнього звучання там українського суржика, наприклад, так, і тому ми обрали саме Вінницю. Київські школярі, вони інші, і мені здається, їх гірше розуміє, ніж вінницьких школярів. Чим вони відрізняються? Тобто не буде оцих мажорчиків, Печерський ліцей? Мажорчики є всюди, навіть у Вінниці, я в цьому впевнений. Ну, я не знаю, київські школярі, вони, більшість з них, спілкується російською мовою. Але ж чи робив ти якісь скаутські дослідження, не скаутські, а взагалі дослідження у Вінниці для того, щоб зрозуміти її? Тому що я знаю, ти зараз де? У Коцюбинському, якщо я не помиляюся, тому що в тебе в Інстаграмі був такий геотех. Все вірно, так. Да. Коцюбинська, Вінницька область, ага. Так, і що такого про Вінницю ти дізнався і вирішив, що ми маємо знімати саме тут? Я, заслужений діяч мистецтв Антоніо Лукіч, вирішую, що я знімаю у Вінницькій області. Не найпростіший сценарій в тому плані, що він писався вже опираючись на дуже велику кількість досліджень. Тобто в нас були і реальні школярі, і опитування, і фокус-група, яка... Ну, стежила за тим, щоб сценарій був подібний до правди, так, правди життя. І він писався з реальних історій. Тобто ця робота, вона зайняла, здається, більше року. Ось тому вона вся повністю на реальних подій. Тобто ця історія, вона була, ну, створена за мотивами того, що було в житті реальних школярів. Тому це Вінниця, тому це і, ну, такі теми, які ми піднімаємо. Це спроба показати, ну, людей такими, які вони є, і зробити їх впізнаваними. Що тебе непокоїло в цьому віці? Ти можеш згадати? Я розумію, що тобі твій психологічний вік 65 чи там більше. Що тебе непокоїло, коли ти був школяром? Не знаю, непокоїли стосунки з батьками, нерозуміння. Тобто я намагався пояснити, чому мені подобається важка музика, там хардкор, метал і так далі. Намагався зрозуміти, хто я є. Намагався знайти собі дівчину банально. Ось. Ну, всі ці гормональні шкільні теми мене
дійсно непокоїли. І, власне, тема ЗНО це був просто якийсь, я не знаю, там, ну, нічне жахіття. Як я до нього готувався, я принципово не ходив до репетиторів та вчив історію України на своєму балконі. Ось, і здав її досить таки непогано, 190 балів. 190 – це з 200 чи зі скілька? 190 – це з 200, так, я цим дуже пишаюся, але це не допомогло мені вступити до бюджетної форми навчання. Я опинився на контракті після цієї історії України, опинився на контракті в університеті культури імені Михайла Поплавського. Так. Ось. А після того вже переступив Карпенко Карого, і так почався процес забуття моїх шкільних проблем. Почались проблеми студентські. Але про проблеми студентські, можливо, ми розповімо в другому сезоні цього серіалу. Зрозуміло. Ну, ти маєш, чи є якісь панічні атаки, тому що зараз ти працюєш з тими проблемами, які непокоїли тебе у шкільному віці. Тож, яким чином ти справляєшся з панічними атаками щодо цього, може, кошмарами нічними, я не знаю. Цікаво, що ти про це питаєшся. Зі саме вчора в нас була сцена панічної атаки головної героїні. Так, це звісно деталі сюжету, але так я думаю, про це можу сказати. Ось. І ця панічна атака була, власне, через екзамен, через ЗНО. Ось, що це процес досить таки стресовий. І, ну, я не знаю, школярі, вони дуже переоцінюють важливість подій, які з ними відбуваються тут і зараз. І часто ми не розуміємо, що це буде значити для нас в майбутньому. Ось. І те, що зараз здається нам дуже серйозним, в майбутньому може показатися доволі таки кумедним. Ну, насправді це так і є. Насправді це так і є, коли ти дивишся. На стику цього і будується якась наша інтонація, тому ми намагаємося цю історію розповісти про школярів, але очима дорослих, місцями. А місцями, власне, всередині цієї історії. Ми обрали таку стилістику зйомки, яка називається еклектика. Ось. Тому у нас, так, дійсно, дуже-дуже багато різних прийомів. Прийомів знімальних, саме. Якщо ти вже сказав про знімальні прийоми та про еклектику, то я наостанок поставлю тобі неприємне питання, тому що ті, кому не подобається твоє кіно, я не знаю, але вони є, вони називають його хіпстерським і називають тебе хіпстерським режисером. І вони мають на увазі, що нібито в твоїх фільмах, які ти знімаєш, стиль є важливішим за зміст. В тебе є десь хвилина для того, щоб сказати, що це не так, або підтвердити цю думку. Я на це не ображаюся, але це категорично неправда. Ось, тому що стиль завжди це щось, що обслуговує в моєму випадку зміст. І є, ну, реальні приклади, коли режисер є заручником форми. І це зовсім не моя історія. Я намагаюся розповідати фільм таким чином, щоб донести, не знаю, головну думку окремої сцени чи цілого фільму, а стиль, ну, це не найважливіше, але мені дуже приємно, що так говорять, що взагалі вони там бачать якийсь стиль, тому що я поки що його не бачу. Окей, друзі, я нагадую, що з нами на зв'язку був Антоніо Лукіч, режисер фільму «Мої думки тихі», заслужений діяч мистецтв, йому буде за це надбавка до пенсії. Зараз він знімає серіал «Секс Інста ЗНО», ми зможемо його побачити вже восени. Антоніо, дуже дякую, що ти був з нами. Дякую, Олексій, дуже приємно, і тримаємо зв'язок. Ми повернемося після паузи.